організація роботи в учбових установах міста та плани на навчальний рік 2024-2025. Такі питання обговорювала міський голова Ольга Попенко на робочій нараді з директорами шкіл міста. На зустрічі в управлінні освіти міської ради долучилися очільники 10 гімназій та ліцеїв. Акцентували увагу і на безпековій ситуації в навчальних закладах, напрацювання механізму зменшення освітніх втрат через війну та тривоги. Обговорювали і нагальні потреби прилуцьких освітян. Щойно відбулася нарада із директорами наших закладів освіти. Я вже говорила про те, що ми розпочали підготовку бюджету на 2025 рік. Тому сьогодні ми обговорювали із директорами, обговорювали пріоритети, що потрібно нам треба зробити, на які школи чи на які садочки нам потрібно звернути увагу. А на сьогодні ми розуміємо, що дійсно всі заклади освіти потребують фінансової підтримки. Тому питання це обговорено. І будуть ці питання, всі, які ми сьогодні обговорено, будуть представлені нашим депутатам, і вже будуть депутати вирішувати, яка фінансова підтримка повинна бути надана кожному закладу освіти.